Почему еще очереди стоят? Вы меньше просто податься на місцевому рівні. Ну, ви ж прекрасно знаєте, де вони сьогодні. Я це розумію, але ж всі на профільній нараді ми досягаємо. Ми тут, ну, до нас зараз повинні підійти. Є прийом громадян, записуйтесь на прийом громадян. Направляти їх сюди. Це не дієво. Записуватися на прийом громадян, приходити до керівника. До якого керівника? До, як Ірина, я вибачаю. Інна Сергіївна. Інна Сергіївна. До Інни Сергіївни. Вона не займається, на жаль, підприємцями. А хто займається? Це не цікаво. Ну, я не знаю, вона ж тут. І давайте ми до них підемо, подивимося, покажемо. Можете всі піти? Ну, звичайно, всі. А що ж, ми разом на апаратній нараді, ми не можемо піти. Обирайте чоловік 5, будь ласка. Там ми б хотіли задіювати чоловік 5. Ну, вони на нас не хочуть спускатися. Ну, от ви їх попросите, щоб вони спустились до вас. Піднімитесь, розкажіть ситуацію, хай спустяться до громади. Послухайте, дивіться. Кожен громадянин має право без перешкодного звіту місцевої державної адміністрації за наявності документів, які посвідчує особу. Всі, хто має документи... Давайте всі, хто має документи, давайте документи, та на нараду, на пропозицію. Я не очікую, що воно, так. Ваш чоловік, вовчий. Нічого не знаю, нічого не знаю, ребята. Сидіть тут тисяча бездельників і ні хрена. Меншити податки. Ви на місцевому рівні можете їх зробити. Місто може зменшити податки. З містом... Перш за все, ви Полтавська обласна адміністрація, депутати Полтавської міської ради є суб'єктами законодавчої ініціативи. Депутати міської ради, правильно ви кажете. Так. У нас Полтавська обласна... Депутати Полтавської обласної ради і голова облдержадміністрації, Головко, він є народним депутатом, правильно? Ні, він не є народним депутатом. Але є суб'єктом законодавчої ініціативи. Ні, суб'єкти законодавчої ініціативи є депутати Верховної Ради. Ми, і депутати Верховної Ради ми просимо Полтавську обласну держадміністрацію розробити звернення, розробити проєкт і подати його на розгляд Верховної Ради для того, щоб на законодавчому рівні зменшити податкове навантаження на підприємців. Я вас зрозумію. Бачу суми, ми прийняли таке рішення на місцевому рівні і зменшили податки. Місто Миргород. Місто Миргород. Так. Міськраду ми також будемо подавати звернення. Можете ініціювати нас і допомогти нам. Добре. Все, що необхідно зробити від Полтавської обласної адміністрації, як депутат Полтавської обласної ради, я ознайомлюсь з вашим зверненням. І якщо буде це в компетенції обласної ради, я підготую відповідне звернення до Кабінету міністрів, до кого там буде необхідно це зробити. І я думаю, що обласна рада і депутати підтримують це звернення і таким чином спробуємо допомогти в цьому питанні. Що стосується міської ради, то теж я думаю, що я буду говорити і з міським головою, і з першим заступником, і з секретарем міської ради стосовно тих питань, тих проблем, які сьогодні, про які говорять, які виникають саме по роботі з підприємцями. Було б дуже добре. Можете на мене розраховувати. Андрій Анатолійович. До пропозиції до того, які податки саме ви хочете бачити, будь ласка, ми вам залишимо свої контакти, пишіть проекти, які вам, скажімо так, потрібні. Якщо у вас є своє якесь бачення, яке оподаткування, яка ставка процентова, будь ласка, звертайтеся, ми ваші всі звернення в четвер передамо. Колеги, ще хочу додати, чи шановні представники громадства, що ми в четвер зберемо відповідну нараду, будуть представники підприємців, буде рада підприємців, буде представники міської ради, державної фіскальної служби, Держспоживслужби, представники водоканалу, Обленерго, Полтавагаз, тобто всі зацікавлені сторони, які необхідно, депутати обласної ради, думаю, буде голова обласної ради. Тому ми сядемо, вирішимо ті проблемні питання, які сьогодні існують серед підприємців. В межах нашої компетенції все, що ми зможемо прийняти, ми приймемо. Будуть представники міської ради, ще раз повторюю. Тому на цьому круглому столі все, що буде можливо, ми все зробимо для наших підприємців. Дякую.